Коли вперше її вішали, вона ще була живою. Гени, це вам не хухри-мухри. Не все вона нам розказала, не все. Уб'єм, стерва! Уб'єм! Краще б замість Леліти Кароліна висіла. Залишайте з ним. Я боюся. Кароліна, виродок! То, може, дамо одне одному шанс? Я впевнена, що Кароліна – його коханка! Я ненавиджу тебе! Вітаю. Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про найзаплутаніші справи з історії української криміналістики. Сьогодні 2000 рік. У власній квартирі на карнизі знайшли повішеною старшу дочку впливового політика Злати Симонової. Хто і за що коротив віку 19-річній дівчині? Відповідь на це запитання вразила настільки, що навіть знаючи правду, у неї важко повірити. Це приємне закінчення чудового вечора. Так. Вибач, донька телефонує. Має відповісти. Так, звісно. Алло, так, Кицюня, ти щось хотіла? Що сталося, Кицюня? Заспокойся. Ну, що, Лоліта? Вона що, знову тобі щось сказала? Лоліта! Вона лежить! Що? Що ти таке кажеш? Лоліта! Повісилася! Приїжджай! Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Що тут трапилося? Десь годину тому мені і Златі подзвонила Кароліна і сказала, що Лоліта повісилася. Антон Кривицький, 41 рік. Відчим повішеної Лоліти Симонової. Ви викликали міліцію? Так, звичайно. Злате, я маю поставити вам кілька запитань. Ні, я не знаю, ні. Цього не може бути. Вибачте, Злата зараз в сильному нервовому потрясінні. Не потрібно її чіпати. На всі запитання відповіді можу надати я. Ясно. Ми ще поговоримо. Ви можете заспокоїти дружину. Кароліна, можу з вами поговорити? Ходімо. Макс, може ти мені скажеш, що трапилося? Скажу, що температура тіла 34 градуси. Це означає, що вона мертва не більше 3 годин. Самогубство? Я доросло, не хотів би робити висновків. Але поки що слідів боротьби я не бачу. Хоча дещо цікаве є. Що саме? Ось тут. Спробуй. Щось дивне? У неї в двох місцях пошкоджені шийні хребці. Як на мене. Як це могло статися? Ну, ти знаєш, в нашому житті може статися все, що завгодно. Але я ще жодного разу не бачив самогубцю, яка б двічі сама повісилася. Чи може я помиляюсь? Ефект Вертера описує феномен суїцидального зараження, коли число суїцидів різко зростає, якщо засоби мас-медіа обширно тиражують інформацію про самогубство. Семенець Андрій Вікторович, старший психолог головного управління МВС України в місті Києві. Головний спеціаліст відділу державного
Науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Цей термін уперше увів у 70-х роках минулого століття соціолог Девід Філіпс, спираючись на відомий твір німецького класика Йоганна Вольфганга Гьотте «Страждання юного Вертера». 21 квітня 2000 року на екрани вийшов фільм «Діви-самогубці». Після цього в усьому світі прокотилась ціла хвиля смертей підлітків, які самі собі вкоротили віку. Слідчі припустили, що фільм викликав ефект Вертера серед молоді. І Лоліта Симонова, на жаль, не стала винятком. Хвиля самогубств не вщухає, синдром Вертера набуває обертів. Яка дурість. Привіт, Макс. Що трапилось? Привіт. Та, про цей синдром Вертера майже з кожного чайника говорять. Думаєш, наша золота дівчинка теж жертва того Вертера? О, ти, до речі, правильно підмітив. Жертва. А от хто той Вертер, який спочатку придушив дівчину подушкою, бо в носі я знайшов залишки пір'я і волокон тканини, а потім двічі її повісив. Оце питання. Тобто? Ти хочеш сказати, що її спочатку вбили, а потім розіграли комедію із самогубством? Ну, комедію це назвати важко, бо коли вперше її вішали, вона ще була живою. Бідолашна. Ще є щось? Ну, перед смертю дівчина займалась сексом. Поки що це все. Гарне фото. Так, тиждень тому я фотографував. А де ваша дружина? Після смерті доньки вона в лікарню потрапила. Інсульт. Ольго, пригощайтесь варенням. Сама готувала. В цьому році такий врожай слив. Яніна Митрофанова, 63 роки. Бабуся загиблої Лоліти Симонової. Дякую, Яніно Федорівно. Але я тут, щоб поговорити про Лоліту. Ой, така гарна дівчинка була. Соняшна, яке горе. Кароліна, я тобі казала цукерки принести. Ми із Златою вже 3 роки живемо разом. І Лоліта завжди була гарною дівчинкою, абсолютно нормальною. Вчилась в інституті журналістики, з хлопцем зустрічалась. Де з яким хлопцем? Дівчинка була зосереджена на навчанні. З яким хлопцем вона зустрічалася? А ви краще у Кароліни запитайте. Вони все ж таки дівчата, в них свої секрети. Так. Кароліна розкаже. Вона вміє. Кароліно, а ти знаєш ім'я хлопця, з яким зустрічалася Лоліта? Так, Станіслав Захарченко. На курс старшої Лоліти. А які в них були стосунки? Та хіба ж це стосунки? Я взагалі не знаю, як вона з тим ідіотом зустрічалася. Вона була до нестями закохана. Та що ти принесла? Принеси більше! А в п'ятницю, Кароліно, чекай, в п'ятницю вона мала зустрічатися з оцим Станіславом Захарченко? Ну, та, здається. Угу. Краще б замість Лоліти Кароліна висила. Яніно Федорівно, а ви чому так ненавидите молодшу онуку? Не нашого, вона роду. Бог знає, хто її батько. Може, він бандит? Може, маніяк якийсь? Гени, це вам не хри-мухри. Яніна Митрофанова розповіла, що 15 років тому її дочка Злата за кордоном за великі гроші зробила штучне запліднення, бо після перших невдалих пологів більше не могла мати дітей. Так вона хотіла утримати першого чоловіка. Та шлюб це не врятувало.
Чоловік забрав Кароліну до себе і ростив, не знаючи, що біологічно вона йому не дочка. Трохи більше року тому Кароліна повернулася до матері, оскільки той, кого дівчина вважала своїм батьком, помер. Відірвався тромб. Слідчі дізналися про один зі скелетів у шафі депутата Злати Симонової, але ця інформація не пролила світло у справі про вбивство її дочки. Станіслав Захарченко? А ви хто? Я із міліції, полковник Радов. І що вам треба? Станіслав Захарченко, 21 рік. Хлопець загиблої Лоліти Симонової. А що, в інституті журналістики не вчать, як спілкуватися з дорослими? Твою дівчину вбито. Тебе це не цікавить? Як вбили? Вона ж повісилася. Я знав, що ця дівчина створить мені тільки проблеми. Відчував це. Справді? Та вона постійно ходила за мною, ревнувала, казала про шлюб, скажена дівка. А потім ще й повісилась. Тільки не кажіть, що через мене, добре? Слухай, хлопче, твою дівчину вбито. Ти це розумієш? І рідні знають, що ввечері, в день вбивства, вона була з тобою. Та вона поїхала десь у 10-й, ми були в общазі у мене. А потім вона викликала таксі і поїхала додому. У мене, до речі, номер таксиста десь є. Запитайте в нього. І не чіпав я її. Ми перевірили таксиста, який віз Лоліту Симонову додому. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. У п'ятницю, 22 листопада, о 10 вечора він дійсно забрав дівчину з гуртожитку і відвіз за адресою, де та проживала. Час на дорогу становив 25 хвилин. Таксист стверджував, що до під'їзду дівчина заходила сама, а він одразу поїхав на інше замовлення. Отже, вбивство сталося між 22.30 і 23.00. Адже саме об 11 вечора Кароліна вже в сльозах телефонувала відчиму. Ми мали встановити всю хронологію подій у ці трагічні 30 хвилин. Ну і як же вбивця знав, що Лоліта того вечора буде сама вдома? Він міг чекати на неї у під'їзді або у квартирі, якщо у нього був ключ. На жаль, у будинку не ведеться відеоспостереження. А де були її рідні на той час? Так, дивіться, батько був у ресторані, мати у офісі, а сестра Кароліна на дискотеці. Оця сестра Кароліна мучить мене питання, а чи не могла б вона вбити Лоліту? Дівчата почали жити разом рік тому, це не так давно. Хто знає, які в них стосунки були? Можливо, ревнощі, можливо, хлопці, можливо, взагалі не сестринські. Вона могла вбити, інсценувати самогубство і зателефонувати відчину. Так, зачекайте. Треба запитати вчителів, з ким була Кароліна на тій дискотеці. Ну, зазвичай на таких вечорах за підлітками дивляться. Сумніваюся. Вбити вона, звісно, могла б. Але ж підвісити, самі розумієте, допомога потрібна. Незважаючи на це, питати ми маємо всіх. Тому ж працюємо. Ви знаєте, я думала, як вам допомогти, і, здається, знайшла спосіб. Марія Самохіна, 36 років, класний керівник Кароліни Симонової. Ми, звісно, не можемо слідкувати за всіма учнями. І, знаєте, я бачила Кароліну на тій дискотеці, але не пам'ятаю, з ким. Ну, так, можливо, ви знаєте її друзів? Так, я дам вам всі їх телефони, але є інший варіант. Ми на кожну вечірку запрошуємо професійного фотографа. І я попросила його роздрукувати всі знімки з цієї дискотеки. Ось, можете подивитися. Так. Ну, а про саму Кароліну що ви можете сказати? Вона дуже сумувала після смерті батька. Дуже переживала. Але, здається, зараз їй стало краще. Вона повеселішала. Знаєте, вона дуже гарна дівчина і розумна. А можливо, у неї хлопець з'явився? Вона симпатична, і я впевнена, в неї багато залицяльників, але я
не бачила, щоб вона комусь віддавала перевагу. В п'ятницю вона мала зустрічатися з оцим Станіславом Захарченко? Ну, та, здається. Угу. А може я фото забрати? Так, звичайно. Марина Володимирівна, дякую. Ви дуже і дуже допомогли слідству. Я була рада. До побачення. До побачення. Алло? Шеф, здається мені, що з бабусею дівчат потрібно ще раз поговорити. Не все вона нам розказала, не все. 2000 рік. Дочку політика Злати Симонової знаходять повішеною у власній оселі. На перший погляд усе нагадувало самогубство. Однак судмедексперт установлює, дівчину спершу душили подушкою, а вже потім вішали. І робили це двічі. Останнім, хто бачив її живою, був коханий хлопець жертви. Проте в нього алібі. Також детективи перевіряють версію про сімейні чвари. Одна з них – конфлікт сестер. Між дівчатами, за словами їхньої бабусі, були напружені стосунки. Яніна Федорівна, а от Лоліта, вона як ставилася до того, що Кароліна повернулася жити до матері? Я ж вам казала, Кароліна – виродок! Як може ставитись до такого життя? Звісно, моя дівчинка страждала. Одному Богу відомо, скільки вона сліз пролила. Ну, а чому ж вона сльози лила? Чим Кароліна могла її так ображати? Ви не розумієте. В ній тече брудна кров. Ви бачили, як вона перед чоловіками крутиться? Вона усіх хлопців у Лоліти відбила. Ну, ви ж раніше говорили, що у Лоліти не було хлопців. Тому і не було. Вона їх переманювала. А потім наклепи зводила, нібито вони якісь дурні. А ви бачили, як вона перед Антоном в'ється? А це ж її відчим. Я переконана, що Лоліту вбила Кароліна. Переконана! А чому ви так думаєте? Подумайте, чому ж це вона одразу зателефонувала відчиму? Не знаю, чому. Щоб він допоміг їй позбавитись доказів. Тобто ви вважаєте, що відчим прикрив Кароліну? Звісно! Ви бачили, як він її пригортає та обнімає? Я впевнена, що Кароліна – його коханка! Ви викликали міліцію? Так, звичайно. Від неї все зло. Ну, казала я тоді. Ну, не можна цього робити. Ну, як це так? Дитина з пробірки. Ось, бачите, що зараз коїться. Це ж не по-божому. А докази у вас є? А як же ж? От подумайте, чому Антон вирішив розлучитися з моєю Златою? Хто розлучниця? А вам про розлучення хто? Злата сказала? Ця Кароліна обидва шлюби моєї Златочки зруйнувала. Так, так працюємо. Є нові версії. Перевіряємо. Гаразд. Завтра зранку повідомлю. Прийняв. Нам треба знайти те, на чому її повісили вперше.
Миколаївич, ну а де шукати? Я передивився все у квартирі, перевірив сміттєпровід. Ну і навіть баки для сміття. А той зашморг не дарма прибрали з місця злочину. Олю, перевір, чи правда, чоловік нашої депутатши Злати Симонової, Кривицький, подав на розлучення. В РАГСі має бути інформація. Перевір. Кривицькому поки що пред'явити ми нічого не можемо. А ось хлопець загиблий. Так, зачекайте, Миколаївич. Ну, бачила Кароліна того Станіслава на дискотеці. Навіть якщо в них шури-мури, це не робить вбивцею ані її, ані його. Хлопці, у мене є ідея. Ваше ім'я Станіслав Захарченко? Так. Віктор Риков, 56 років, поліграфолог. Вам 19 років? Ні, 20. Відповідаєте лише так чи ні? Ви задушили Лоліту Симонову? Ні. Ви мали статеві стосунки з Кароліною Симоновою? Ні. Ви чекали Лоліту Симонову у під'їзді, коли вона повернулась додому? Ні. Ти був на дискотеці з Кароліною? Так, був. Вона сказилася, коли побачила мене з іншою. Ляпасів надавала. Скажена дівка. Відповідаєте лише так чи ні? Спеціаліст розшифрував результати поліграфа і в заключенні відмітив, что он в большей степени склонен верить Станиславу Захарченко о том, что он не имеет отношения к смерти Лолиты Симоновой. Кур Валерій Степанович, начальник УВОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. В заключении специалисты мы отметили два важных момента для себя. Станислав говорил правду о смерти Лолиты и правду о том, что у него не было романтических отношений с Каролиной. Хотя романы на стороне у него были. И все же результаты полиграфа оставляли больше вопросов, чем давали нам ответов. Следствие не продвинулось ни на шаг. Миколаївич, так їсти хочу. Паш, тобі би їсти. Олю, де ти зранку бігаєш? У нас справ по горло. Так в РАГСі ж я була. Дізнавалася про розлучення Кривицької з Симоновою. Ну, є щось цікаве? Два місяці тому Кривицький сам подав заяву на розлучення. Оскільки у пари не було малолітніх дітей, то РАГС підготував документи і передав ці папери Кривицькому, щоб він дав Симоновій на підпис. І як підписала? В РАГСі цього не знають. Поки ми вивчали історію сім'ї Кривицьких-Симонових, з'ясувався факт, який повернув слідство геть в іншому напрямі. Виявилося, що того вечора, коли вбили Лоліту Симонову, неподалік її будинку сталася дорожньо-транспортна пригода. За кілька днів міліція встановила винуватця. Ним, а точніше нею, виявилася Яніна Федорівна Митрофанова, бабуся вбитої. Не гаючи часу, слідчі поїхали до квартири родини Симонових, де Яніна Федорівна після смерті Лоліти допомагала по господарству. Відчиніть, міліція! Допоможіть! Допоможіть! Негайно відчиніть, ми з міліції! Оля, треба швидко викликати групу захоплення. Уб'ю! Зупиніться! Зупиніться, сказав! Вона має померти! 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 Вона має спокутувати гріхи землі! Ми зараз подивимось, хто які гріхи буде спокутувати! Померти! Тихо, тихо! Викличемо швидку зараз. Яніну Митрофанову забрала швидка. Виявилось, що в жінки вже давно прогресувала шизофренія, яку близькі її люди не помічали, бо вважали прояви хвороби рисами нелегкого характеру літньої людини. Смерть любої онуки спровокувала у жінки загострення, і її хвора уява зробила винною у всіх гріхах родини молодшу онуку Кароліну. Ну що, вже все позаду. Скоро відшиєм приїде, а я вже буду йти. Не залишайте мене тут. Не залишайте з ним. Я боюся.
Так, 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 так. А чого ти боїшся? Я вже не знаю, що відбувається. Не розумію, кому можу довіряти. Це нормально. Ти стрес пережила. Ви не розумієте. Я думала, Антон найкращий чоловік у світі. Він був єдиною людиною, яка мене тут любила. У тебе погані стосунки з мамою і з сестрою були. Мама завжди на роботі. Вона ж депутат. А сестра? Вона вся у своєму коханні і інституті. А Антон? З ним було легко і весело. Але... Але що? Зараз. Я знайшла ось це біля Лоліти. Це його ремінь. Антона. Я була переконана, що він не міг вбити Лоліту. Тому й заховала цей ремінь. А навіщо ти мені його віддаєш? Мені дуже страшно. Ти від чого підозрюєш у вбивстві? Я вже не знаю, що думати. Тому і вирішила все розповісти. Ти все зробила правильно, чуєш? Все зробила правильно. А сварки останнім часом у вас в сім'ї були? Так, Антон просив у мами позичити гроші для фірми. Але деталі я не знаю. Бачила ще, що мама часто плакала. Моя Люба, я як тільки дізнався, що сталося, одразу поїхав додому. Що в тобі сонце? Що вона тобі зробила? Все нормально, вона просто стрес пережила. Зараз все нормально. Може, у лікарню поїдемо? Чи ти вдома хочеш бути? Ні, я не хочу тут бути. На ноги не тут напала. Зараз викличу швидку. Эксперты-криминалисты установили, Каролина передала нам именно тот ремень, который первым оставил след на шее Лолиты. Необходимо было более тщательно проверить алиби отчима Антона Кривицкого. Его видели в начале, в конце мероприятия, но где он провел 3 часа, когда наступила смерть девушки, он никак не мог объяснить. У родині відомого політика сталося вбивство. Повісили її старшу доньку. Двері в квартирі були замкнені. Отже, вбивцею може бути хтось із рідних та близьких жертви. А це молодша сестра, мати, відчим та бабуся. Всі вони мали ключі. Бабуся дівчат переконана, Лоліту вбила молодша сестра Кароліна. А відчим допоміг їй приховати сліди злочину. За бабусиною версією, тому що закохався в неї. Слідчі встановлюють, чоловік справді подав на розлучення. Під підозру також потрапляє сама бабуся. Жінку затримують під час спроби вбити молодшу онуку. В цей момент Кароліна віддає слідчим відчимів ремінь, на якому намагалися повісити її сестру. Друзі, ми з вами зациклилися. І не помітили те, що лежить на поверхні. Лоліта – дочка депутата, так? А де зараз Злата Симонова? В лікарні. А на носі вибори. Миколаївич, тобто ви хочете сказати, що Кривицькому заплатили, щоб він вивів дружину з передвиборчої гонки? Не знаю. Я не думаю, що Кривицький вбив власну падчерку. Він з нею прожив багато років під одним дахом. Ще й ремінь забув на місці злочину. Ну що, ідіот. А я вірю, що і за менші гроші людей вбивають. А ремінь... Напевно, тому і полишив, щоб всі вирішили, що він не ідіот. Подивимось, друзі, як він пояснить цей ремінь. А також, де він був цілих 3 години. Натомість в нього зараз немає алібі. Ви мене викликали? Викликали. Ваш ремінь? Так, мій.
Цим ременем вбили вашу падчерку. Цього не може бути. Ну чого ж не може бути? Цей ремінь знайшли на місці злочину. І тепер ми підозрюємо, що саме ви вбили падчерку. А навіщо мені її вбивати? Ну, наприклад, щоб вивезти власну дружину із передвиборчої гонки. Маячня якась. Ну чому ж маячня? У вас на фірмі зараз певні труднощі, і вам, як ніколи, потрібні гроші. А саме в день вбивства вам на рахунок поступила необхідна сума. Так, стоп, це вже ні в які ворота не лізе. Я не вбивав свою падчерку, ще раз вам повторю. Тоді звідки у вас гроші? Так, в мене на фірмі були певні проблеми, але мені допоміг старий друг. Ми знайомі з дитинства і завжди допомагаємо один одному. І він просто дав мені гроші в борг. Добре. А він може підтвердити цю інформацію? Так, звичайно. Алло, Марік. Привіт. Можеш говорити? Слухай, вибач, я зараз в міліції. Мене підозрюють в тому, що я вбив свою падчерку за гроші. Ти, власне, можеш підтвердити, що ти дав мені гроші в борг? Так. Будь ласка. Так, слухаю. Так, ми розуміємо, що інформація конфіденційна. Гаразд, будемо чекати. Ваш друг надасть нам всю необхідну інформацію. Так, добре. Як цей ремінь міг опинитися на місці злочину? Чекайте, та його не могло бути вдома. Як це? Поясніть. В п'ятницю, 22 листопада, мені зателефонувала Злата. Я вже був на вечірці. Вітав співробітників із днем заснування фірми. Так, а чого телефонувала Злата? Вона подзвонила і сказала, що погодиться нібито дати мені розлучення. Ну і я одразу поїхав в офіс. Так, ось, будь ласка, ти все знаєш. І все ж, Кривицький, мені пощастило, що ти був моїм чоловіком. Такий красень. І мені завжди подобались твої парфуми. Я теж тебе любив ось тут і ось тут. І продовжую це робити. Так. І я тебе теж кохаю. То, може, дамо одне одному шанс? Я ревную тебе, бо дуже від тебе шаленію. Ми вже 100 разів давали один одному ті шанси. Останній. Дай мені шанс. То що? Ми тепер знову разом? Ти знаєш, я якось не дуже в все це вірю. Ну, тоді, мій дорогенький, ніякого розлучення ти від мене не отримаєш. Ти що? Ніколи. Ти що робиш? А ти судися зі мною, якщо хочеш. Ти дуже помиляєшся. Я тебе розщаблю. Що ти несеш? Тобі люди що? Іграшки чи що? Я ненавиджу тебе! Антон, стій! Ти розумієш, що ти руйнуєш мою кар'єру? Розумієш, що ти підставляєш мене? Мені зараз потрібна твоя підтримка. Я маю втілювати образ щасливої дружини. Пішла ти! Чорт! Ненавиджу тебе! Та я клянуся вам, що не вбивав свою падчерку. Вона ж мені рідна, як донька. А ви любили падчерку? Ну так, звичайно, любив.
Вона втратила батька, а в мене декілька років тому загинула родина. Літак розбився. У мене був син її віку. Та вони навіть схожі один на одного. Співчуваю вам. Ми перевірили інформацію щодо грошей, які впали на рахунок Кривицького за день до смерті його падчерки. Їх справді перерахував його друг. А от історію з поїздкою до офісу Симонової могла підтвердити чи спростувати сама Злата. Але після інсульту вона не могла говорити, тож ми мусили збирати інформацію з інших джерел. Добрий день. Доброго дня. Карний розшук, капітан міліції Левін. Майор Кудрявцева. Так, слухаю вас. Скажіть, будь ласка, як можна дізнатися, хто працював з охоронною 22 листопада? Ну, зараз я подивлюсь. Так, 22-го. До 15-ї був Лисенко, далі його змінив Віктор Буренко. А номер Буренка ви можете дати? А навіщо його номер? Він зараз тут, я можу покликати його. Чекаємо. Вітя! Віть! Що? Іди, на тебе кличуть. Добрий день. Добрий. Віктор Буренко, 42 роки, охоронець. Вікторе, а ви пам'ятаєте свою зміну 2 тижні тому? Це було 22 листопада. А що сталося? Скажіть, будь ласка, до Злати Симонової хтось приходив того вечора? Так, був її чоловік, десь хвилин 40, потім вибіг якийсь розлючений, а за 10 хвилин і сама Злата вийшла. Тобто Злата залишала офіс. Скажіть, будь ласка, о котрій це було? О 10-й, початок 11-ї. Я точно пам'ятаю. Злата Симонова була вдома, коли була вбита її донька. І саме вона принесла той ремінь. Навіщо їй вбивати свою доньку? Чоловіки, чоловіки, нічого ви не розумієте. Ви що думаєте, у неї інсульт просто так стався? Ой, ну давай свою версію. На мою версію. Злата Симонова, звичайно, любляча мати. Це зрозуміло. Угу. А тепер уявіть ситуацію. Злата бачить, як одна донька вбиває іншу. І вона розуміє, що якщо правда викриється, вона втратить 2 дітей. Ти хочеш сказати, що Злата Симонова допомогла меншій дочці повісити старшу, а потім злягла з інсультом? Так. Це ж подвійний удар. Старша мертва, молодша донька вбивця. Так, зачекайте. Ви забуваєте, що коли вперше вішали Лоліту, вона була ще жива. Тому що Лоліта була без свідомості. Злата ж не знала, що вона вішає живу доньку. Так, а бляха на ремені зламалася, і довелось вішати її ще раз. Це який жах. Ну, ми в будь-якому разі висунемо їй звинувачення у вбивстві. Формально вона вбила свою доньку, а Кароліна лише придушила. І ось тому Кароліна спочатку телефонувала відчиму, давала змогу матері від'їхати. А потім та сама Кароліна підкинула нам ремінь, щоб відвести підозри з матері на відчима. Може бути. Гаразд. Почекаємо, коли Злата зможе говорити. Вибори пройшли без участі Злати Симонової. Вона медленно виздоравлювала. Пройшло кілька тижнів, прежде чим нам удалось задати їй інтересуючі нас вопроси. Злата, ви звинувачуєтеся у вбивстві вашої доньки, Лоліти. Як ви про це дізналися? Нам охоронець сказав.
Він бачив, як ви, залишаючи офіс, несли у руках ремінь. А на ремені ми знайшли фрагменти відбитків пальців. Я абсолютно впевнена, що це ваші відбитки. Що тепер буде? Що люди скажуть? Як я тепер житиму? Вони скажуть, що ви захищали свою доньку. Від кого? Так. Давайте спочатку. А що сталося тієї ночі? Сварилися з Антоном. Дуже. Якщо ти думаєш, що будеш крутити романи з моєю донькою, ти дуже помиляєшся. Я тебе розщаблю. Що ти несеш? Які романи? Тобі люди що? Іграшки чи що? Я ненавиджу тебе! Антон, стій! Ти розумієш, що ти руйнуєш мою кар'єру? Розумієш, що ти підставляєш мене? Мені зараз потрібна твоя підтримка. Я маю втілювати образ щасливої дружини. Пішла ти! Чорт! Ненавиджу тебе! Ви приревнували свою доньку до чоловіка, приїхали додому вночі і вбили дитину? Так. Бачила, що вбила Оліту. Свою кохану. Улюблену Оліту. Чому? Чому ти втягла ту піжаму кляту? Її ж завжди носила Каролін. Чому? Того трагічного вечора жінка не тямилася від жаху, що втрачає чоловіка назавжди. Тому позбулася суперниці. Коли Злата Симонова зрозуміла, що накоїла, вирішила йти до кінця, адже не хотіла опинитися у в'язниці. Власними руками вона повісила рідну дочку. Спочатку на чоловіковому ремені, а коли той не витримав, узяла ламбрекен зі штори. За вбивство дочки Злата Симонова дістала 15 років позбавлення волі. Лише на суді вона дізналася, що коли вперше вішала Лоліту, та була ще живою. Це була історія одного злочину. І я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання